Послання 1295. Матір спасіння. Дар любові посилюється в час Різдва. Субота, 20 грудня 2014 року Божого. 16:25. Мої дорогі діти, любов мого сина ніколи не є такою поширеною, як в час Різдва. В цей час, час святкування його народження, він заливає душі своєю любов'ю. Саме в цей час ви повинні жити в любові, яка була дана вам, природно, як Божим дітям. Ви повинні берегти дар любові, який походить від Бога, і ділитися цим даром з усіма, кого ви знаєте. Дар любові посилюється в час Різдва в душах усіх Божих дітей. І саме в цей час ви повинні усвідомити, що любов починається в сім'ї. Мій син народився в сім'ї, і це мало свою мету. Бог об'явив себе не як особа, вислана з місією, без близьких йому осіб, але у святій родині. Любіть своїх рідних та пробачайте їм колишні гріхи. Любіть усіх, включно із тими, які ненавидять вас. Ви можете перемогти ненависть, ділячись любов'ю. І хоч часом це може бути важко, ви станете сильнішими і будете перебувати в мирі. Ненависть є негативним почуттям, яке виснажує душу, залишаючи її з відчуттям глибокого нещастя. Вона поїдає серцевину душі, поки та не помре. Не дозвольте ненависті відокремити вас від дару любові, який є найпотужнішою благодаттю, тому що походить від Бога. Любіть один одного в це Різдво, так як Бог любить кожного з вас. Моліться за тих, які вчинили проти вас злодіяння. І просіть мого сина звільнити вас від тягару ненависті. Божу любов в усій своїй славі можна побачити в сім'ї, в якій процвітає любов. Такі сім'ї, яким пощастило відчути любов один до одного, повинні поширювати цю любов поміж іншими, які не мають любові у своєму житті. Людина, яка зростає у люблячій сім'ї і яка любить ніжним серцем, торкається інших душ. В той спосіб Божа любов поширюється у світі з лона сім'ї. Це серце люблячої сім'ї мій Син, Ісус Христос, розпочав свою місію на землі, щоб відкупити людину від гріха. І тому в це Різдво я прошу, щоб ви любили один одного і просили мого сина благословити усі сім'ї, ласкою любити один одного ще більше. Любов, яка присутня в сім'ї, здатна подолати всі перешкоди, розміщені перед нею сатаною. Сім'я, фундамент Божої любові, зневажається сатаною. Саме сім'я є мішенню злого духа, і він зробить усе, щоб зруйнувати сім'ю. Любов і єдність в сім'ї є великим даром з небес, і ви повинні завжди прагнути до того, щоб залишатися в єдності повсякчас. Ваша улюблена мати, матір спасіння.